Мені дуже приємно, що Дніпропетровськ, Дніпро на сьогоднішній момент стає таким досить цікавим IT-центром. Мені дуже подобається, що велика кількість конференцій проходить в Дніпрі. І мені дуже приємно, що я теж є частинкою цього IT-ком'юніті. Тому сьогодні ми поговоримо про ботів, ми поговоримо про те, яким чином, взагалі, що відбувається в світі, чому це стало популярним саме сьогодні, і взагалі поговоримо про те, яким чином написати інтелектуального бота, використовуючи Microsoft-технології і Microsoft Bot Framework. Звуть мене Олександр Краковецький, я є керівником компанії DevRain Solutions. Ми якраз таки займаємося і Microsoft-технологіями, і останнім часом розробляємо власних ботів. Також я захистив кандидатську по штучному інтелекту, тому, в принципі, якісь речі, які пов'язані з математичними методами, з обробкою даних, теж сьогодні будуть присутні в моїй презентації. Ну що ж, поїхали, давайте подивимося спочатку, взагалі, чому про ботів всі почали говорити. Ми з 2007 року почали жити в світі, де є дуже багато мобільних аплікейшенів. В якийсь момент це був великий бум, кожного дня з'являється більше тисячі аплікейшенів для платформи, iOS, Android, Windows Phone, BlackBerry була, Nokia і так далі. Але на сьогоднішній момент ми бачимо певний спад в розвитку мобільних аплікейшенів, і тому і люди почали менше качати, менше користуватися. І в той же час ми бачимо, що є певна категорія мобільних аплікейшенів, які починають рости. Це месенджери. Якщо ви подивитеся на цифри, на сьогоднішній момент WhatsApp має 1 мільярд активних користувачів, Facebook Messenger 900 мільйонів, WeChat 700 мільйонів, і ці цифри постійно збільшуються. Відповідно, так як це, ну, так як всі ці платформи вони були досить закритими, ми не мали змогу отримувати доступ до тих людей, які чатяться. Але все змінилося тоді, коли WhatsApp, Facebook і інші компанії зрозуміли, що потрібно давати доступ і створювати певні автоматизовані речі, які ми зараз називаємо мобільними ботами. Що взагалі відбувається на сьогоднішній момент в світі? Які є хороші приклади? Ну, наприклад, стартап, який має назву MSG AI, який займається тим, що він поєднує локальний бізнес з інтелектуальними ботами, і він дозволяє зменшити кількість операторів, які працюють, скажімо так, в службі підтримки. І, наприклад, 70 операторів були замінені на один чат-бот. В принципі, це досить такий очевидний кейс, і насправді не можна сказати, що цей кейс є унікальним, як для 2016 року. Тобто такі кейси, вони є, вони були і раніше, але на сьогодні ось цей поріг входу для компаній, для бізнесу, він є досить низьким. Ось ще один приклад, це 19-річний розробник розробив робот, який допомагає консультувати водіїв, які отримали штрафи за неправильну стоянку. Ну, тобто, ідея в чому? Штраф, наприклад, коштує там $100. А для того, щоб знайти юриста, який напише вам правильну скаргу для того, щоб відправити, це коштує приблизно $300-400. Ну, зрозуміло, що простіше, дешевше заплатити штраф. Але ось ця розробка, вона робить наступну річ. Вона виясняє за допомогою деяких питань, а взагалі, ви дійсно побачили знак, що там не можна паркуватися? А ви дійсно впевнені, що там не можна паркуватися? І так далі. Тобто, і от ці типові відповіді, вони збираються, і під кожний випадок формується певна заявка, яка відправляється в контролюючий орган, потім проходить якась певна кількість часу, і в 90% випадків представники державних органів не йдуть в суд, щоб оскаржити цю скаргу. І відповідно таким чином ось цей бот зекономив $3 мільйони, і ці гроші, по суті, власники авто не платили. От за рахунок одного бота. Якщо, в принципі, ну, бувають такі ситуації, коли бот не може розпізнати, що це за ситуація, тоді ця ситуація попадає безпосередньо розробнику, і він в ручному режимі, ось цей там 2-3-5% випадків, розглядає самостійно.
Ось, в принципі, теж хороший кейс. Є такий ринок азіатський, про який ми дуже мало чого знаємо. Там взагалі все дуже цікаво. Наприклад, є Тіна, це телеграм-бот, який має 2,6 мільйонів підписчиків, і який кожного дня спілкується з величезною кількістю іранців. Причому це абсолютно такий, тобто це емуляція дівчини, молодої дівчини, яка може допомогти, поспівчувати, там, надіслати якусь цікаву інформацію і так далі. Ще один приклад – це Microsoft Китай, який емулює роботу 17-річної дівчини. Вона живе в Вічаті і Вейбо. Це два популярних месенджера азіатських. І насправді ось цей чат-бот називають найбільшим в історії тестом Тьюрінга, тому що ну, величезна кількість людей кожного дня чатиться з ботом, не знаючи, що вони чатяться саме з ботом. Відповідно, ну, якби тест Тьюрінга багато хто проходить. І ще один такий хороший приклад – стартап X2AI з Кремнієвої долини. Вони займаються тим, що написали бота, який є психологом для біженців, для сирійських біженців в Лівані. Тобто не вистачає людей, які надають психологічну допомогу. І, відповідно, ці боти допомагають якимось чином працювати з людьми. Тобто, як ви бачите, вже досить багато є прикладів цікавих. Зараз ви можете побачити, що велика кількість венчурних капіталістів і в Кремнієвій долині дуже багато проєктів, які пов'язані самі з ботами. Чому боти? Ну, знову ж таки, яка причина, чому ми не можемо писати сайти, чому ми не можемо робити мобільні аплікейшени? Є, насправді, чотири простих причини. Ви замість того, щоб писати, використовувати власну інфраструктуру, створювати цю інфраструктуру або її орендувати, ви можете використовувати вже існуючу інфраструктуру. Тобто у кожної великої компанії, Facebook, Microsoft, у них вже є своя інфраструктура, на базі яких працюють ті чи інші боти. Тот же самий Telegram. Для того, щоб розіслати вам повідомлення, вам не потрібно мати потужні сервери для того, щоб всім ваших там, 1000 чи 10 000 підписчиків відправити повідомлення. Це бере на собі на себе Telegram. Тому це дешеве рішення. Відповідно, все, що вам потрібно зробити, розробити певну логіку, а про все інше ви можете все інше можете передати тим компаніям, тим інструментам, які по суті займаються інфраструктурою і доставкою цих повідомлень. Це досить легко запрограмувати. Мені здається, що по складності чи по легкості це ще простіше, ніж мобільні аплікейшени. Тобто, для того, щоб написати мобільний аплікейшн, там є UX, UI, да, потрібно розробити якісь екрани, карту переходів, подивитися, щоб відслідкувати, щоб батарея там не закінчилася під час використання. Потрібно подумати, що ж робити, якщо в момент використання вашої програми хтось подзвонить. Тобто є дуже багато речей, які, про які вам потрібно переживати, коли ви робите мобільний аплікейшн. Коли ви робите веб-сайт, знову ж таки, у вас є responsive design, у вас є UX UI, у вас є якісь сценарії, тобто робота серверу і так далі. Тобто є величезна кількість задач, які у вас з'являються для того, щоб розробити той чи інший інструмент. Тут же у вас є звичний для людей user interface, тому що всі знають, що таке messenger, всі знають, що таке SMS-ки, тобто це той user experience, який використовують люди протягом останніх там 10-20-30 років, коли існують смс-ки, чати і діалоги. Відповідно, ці чотири причини говорять про те, що ваша задача сконцентруватися на безпосередній логіці вашого бота. Тобто, що ви будете автоматизовувати, що ви будете, що цей бот буде робити. Все інше ви можете передати існуючій інфраструктурі. А якщо ви подивитеся на Telegram, є два типи, яким чином ви можете працювати з вашою публікою. Перше – це канали. Канали, по суті, нічим не відрізняються від, наприклад, Твіттера чи Фейсбук-групи, де ви просто підписуєтеся на людину чи групу осіб і починаєте отримувати повідомлення. Для того, щоб створити Телеграм-канал, вам, в принципі, навіть не завжди потрібно програмувати. Ви можете це зробити через
бот-фазер, який є в Телеграмі, тобто задати певні команди, дати опис, сказати, як воно буде називатися, виставити якусь іконку, і, в принципі, у вас є свій бот. Після цього ви можете або особисто писати в Телеграм, і всі ваші підписчики будуть отримувати повідомлення, або ви можете запрограмувати це і робити через Телеграм API. Ну, досить все просто, насправді підключення займає там 15 хвилин. Є другий спосіб, це ще яка річ є в Телеграмі, це команди. Ну, наприклад, якщо ми хочемо зробити бот, який буде пропонувати чи шукати квитки на потяг, ми, мабуть, захочемо ввести станцію початкову, кінцеву, дату, якісь додаткові параметри. Відповідно, в нас є певний набір команд, які ми можемо запрограмувати. Знову ж таки, це такий досить примітивний інтерфейс, який доступний вам в декларативному вигляді. Вам навіть не потрібно там сильно програмувати. Ви це можете робити в Телеграмі досить просто. Зрозуміло, що і інші сервіси, і Facebook, і WeChat, і всі ті платформи і месенджери, з якими ви працюєте, в них є певні особливості. Щось є ось тут в Фейсбуці, щось є в Телеграмі, але все воно приблизно досить однакове. Якщо ви подивитеся на більш такий вищий рівень, зрозуміло, що якщо у вас є бот, у вас є декілька команд, то ви можете працювати з ботом лише в рамках цих команд. І там, якщо у вас є 4 команди, 5-ї, сорі, чекайте, поки буде додаткова опція. Більш високий рівень розробки ботів – це є інтелектуальні боти, або те, що ми говоримо «official intelligence», коли ми пишемо у довільній формі якийсь запит, є певна логіка, яка розуміє, розкладає наш текст на речення, на слова, розуміє суть того, що написано. Це все робиться через алгоритми Natural Language Processing. І, по суті, якимось чином намагається реагувати на ваші репліки. І якщо ви підключили певний метод чи інструмент машинного навчання, ви можете в процесі навчати вашого бота. Ось недавно був випадок, коли Microsoft запустив свого бота в Твіттері, суть якого була в тому, що він вчився на тих твітах, які йому писали. Ну, так як ви знаєте, що люди полетіли в космос, там скоро на Марс полетять, створили Теслу, мобільні технології. Ну, людство не може нічого поганого навчити бота, мабуть. Ну, це не так, тому що вже через 20 годин бот написав, що з Мексикою потрібно побудувати стіну і примусити Мексику заплатити за це. Інтелектуальний бот, насправді. Мені здається, що з Трампом в них риторика, в принципі, співпадає. Потім пройшло ще декілька годин. Так, і через 24 години, в принципі, його прибили, якби від гріха подалі. І, по-моєму, на наступний день чи то китайці, чи хтось сказали, що виділяють там дуже багато грошей для того, щоб досліджувати штучний інтелект, щоб таких випадків не було. Можливо, ви чули про ініціативу Маска, OpenAI. Не чули? Скажімо так, це організація, яка буде досліджувати розвиток штучного інтелекту для того, щоб в якийсь момент роботи нас не перемогли. Я не знаю, насправді, добре це чи погано, але... Взагалі, де можна використовувати ботів? Є очевидні якісь речі, тобто, наприклад, програмісти можуть розробляти свої machine learning, NLP, official intelligence алгоритми, платформи, методи, бібліотеки і так далі. Звісно, будуть з'являтися якісь бот-фреймворки, тобто інструменти для розробників ботів. Звісно, десь це все має хоститись,
Тобто хтось повинен кудись відправляти своїх ботів, хтось повинен їх там рейтинг виставляти і так далі. Тобто будуть з'являтися магазини ботів. Звісно, є такі ребята типу нас, які люблять розробляти ботів, відповідно для нас ніша буде, наприклад, як в розробці ботів. Це автоматизація всього, що може бути в бізнесі, в різних сферах. Насправді, ось ці боти, вони дуже часто, навіть зараз, коли ми користуємося Gmail, Outlook, якимись бізнес-інструментами, тими самими Siri, в принципі, там оці вся математика, логіка, вона там вся присутня. Друге питання, що ми про це або не знаємо, або воно не оформлено там у вигляді ботів. Але, в принципі, ось ця вся автоматизація, вона буде все більше, всебічна, і там, в нових версіях програмного забезпечення ми будемо отримувати рішення, які будуть полегшувати нашу з вами працю. Ну і теж такий досить великий тренд – це боти в маркетингу. Тобто робота з аудиторією, робота в мережі, тобто, ви розумієте, да? Тобто 1 мільярд активних користувачів, і у вас є доступ до них. Ви можете отримати інформацію, де вони живуть, скільки їм років, проаналізувати їхню поведінку і так далі. Відповідно, це дуже чудовий спосіб вийти на нові ринки, створити нові маркетингові інструменти, ну і, звісно, продавати якусь рекламу або послуги. І на сьогоднішній момент, якщо ви подивитеся на ті боти, які вже створені, це бізнес, це служба підтримки і це маркетинг. Ну, тобто, три основні речі. Тепер давайте перейдемо до певних інструментів і що ми взагалі можемо робити на платформі Microsoft з точки зору розробки ботів. Перше, що було анонсовано, це можливість розробки ботів для Skype. Якщо ви завантажите нову версію, скоріш за все, вона у вас вже завантажена, ви можете побачити нову вкладочку, яка називається «Боти». І там уже там пару тестових ботів є, і в принципі зараз уже ніхто не заважає вам розробляти свої боти для Skype. Для цього вам потрібно зайти на skype.com, зареєструватися на сайті, отримати SDK для розробки Skype-ботів, написати логіку вашого бота, і все інше SDK зробить. Тобто вам потрібно зареєструвати бота на сайті Microsoft, дати йому назву, отримати певний ключ, вставити його в свій аплікейшн, і, в принципі, ваш бот готовий. Ось тут є посилання на документацію про те, що можуть робити, як завантажити, як це все зробити. Паралельно з цим Microsoft анонсувало Microsoft Bot Framework. Чесно скажу, я не знаю, чому Skype не увійшов в Microsoft Bot Framework, чому вони зробили два різних SDK, можливо, просто за того, що робили дві різні команди, і, можливо, там скоро ми побачимо, що Skype також війде в Bot Framework. Що таке взагалі Bot Framework? Це набір інструментів, це набір сервісів і, по суті, набір певних порталів, які дозволяють вам створювати інтелектуальних ботів, в тому числі навіть без програмування. І в тому числі без глибинних знань математичних методів, систем машинного навчання. Або, якщо ви розбираєтеся і хочете робити якісь свої речі, використовувати свої інструменти, знову ж таки, ви теж можете їх використовувати. Давайте розглянемо, як це працює. Microsoft Bot Framework складається з трьох основних компонентів. У вас на самому початковому рівні знаходиться певний веб-сервіс. Веб-сервіс, по суті, який реалізує логіку вашого бота. Дуже на такому примітивному рівні на вході у вас є певний текст, або зображення, або відео, тобто якісь вхідні дані. Потім є логіка вашого веб-сервісу, вашого бота, і на виході ви повинні видати певний результат. Це може, знову ж таки, бути текст, це може бути відео, це може бути whatever. Тобто це може бути все, що завгодно. По суті, на бекенді у вас є один метод, куди входять всі ваші повідомлення,
і ви повинні повернути певний результат. Що ви зробите між цими двома станами, це вже, по суті, ваша задача як програміста. Далі є так звані інструменти, які називаються Bot Connector, які, по суті, займаються тим, що мапить ваш ресурс, мапить вашого бота на конкретний веб-сервіс. Реєстрація ботів. Якщо ви хочете створювати ботів, які будуть не лише давати запитання-відповідь, але відслідковувати ще і сесію, і стан, і щоб він ще запам'ятовував, про що ви раніше говорили, відповідно, вам потрібен менеджмент сесії. Відповідно, ці інструменти також входять в бот-фреймворк. У вас є додаткові сервіси, наприклад, якщо я там говорю українською мовою, але дуже мало сервісів, які розуміють українську мову автоматично, тому мені, скоріш за все, потрібно перекласти це на англійську мову і, наприклад, використовувати додаткові інструменти, які існують для англійської мови. Або ні, тобто, знову ж таки, це набір сервісів, які ви можете або не можете використовувати конкретно в вашому випадку. І, звісно, у вас є певні API, певні SDK, які дозволяють розробити, які полегшують вам розробку ваших ботів. І у вас є певні канали. Канали, ну, ви розумієте, що як тільки Facebook сказав, що будуть робити ботів, Telegram сказав, що в них будуть боти, зрозуміло, що зараз всі будуть робити своїх ботів. Їх буде досить багато. Досить багато платформ, які пропонують написати ботів саме для них. Ну, наприклад, ви можете зробити ботів в емейлі. Ну, ви пишете емейл, вам автоматично щось приходить. Ну, можете? Можете. GroupMe, Skype, Slack, CMS, SMS, Telegram, Web, тут ще є Facebook, вже додався. Ну, коли був анонс Microsoft Bot Framework, анонс Facebook був за декілька днів до цього. Тому в першій версії Facebook не було. Зараз Facebook теж доданий. Тому, по суті, ви один раз, написавши ось цей веб-сервіс, вам потрібно просто через певний портал, який називається microsoftbotframework.com, якось так, ви просто підключаєте ті чи інші канали, які вам потрібні. Якщо вам потрібно тільки Telegram, окей, користуйтесь Telegram. Якщо вам потрібен і Skype, і Telegram, і Slack, і SMS, і так далі, будь ласка, підключайте. Тобто для кожного каналу Microsoft розробив певну процедуру підключення, яка заключається в тому, що ви просто, ну, наприклад, йдете на Slack і кажете, я хочу підключити сторонній application. Окей, ми реєструємо, отримуємо там приватний ключ, отримуємо якісь додаткову інформацію, йдемо на сайт Microsoft, вбиваємо цю інформацію, і таким чином ось ця система розуміє, який самий веб-сервіс повинен обслуговувати конкретний канал і конкретний інстанс цього каналу. Ось таким чином виглядає код на сервері. Процедура взагалі, яким чином ми можемо написати бот, заключається в тому, що ми завантажимо Bot Application Template. Вони існують на C-Sharp і на Node.js. Тобто, якщо ви не .NET розробник, ви можете використовувати Node.js. Після того ви будуєте бот. Можете використовувати Bot Framework Emulator для того, щоб зрозуміти, що відправляється на сервер, що відправляється з сервера. Там все це відбувається в форматі JSON. І ось так, наприклад, виглядає фрагмент коду, який вам потрібно заповнити. Тобто, по суті, у вас є Messages Controller, який наслідує API Controller. У вас, по суті, є одна функція, яка називається POST. У вас на вході є об'єкт типу Message. У меседжа може бути тип, ну, наприклад, це може бути меседж, відео, якісь інші варіанти. І, по суті, ось тут ваша логіка, і ось тут ви повертаєте, ну, наприклад, якийсь текст. Знову ж таки, от що ви тут напишете, це вже, по суті, ваша задача як програмістів. І є ще декілька стрічок веб-конфігі в Global Asaxi, і, в принципі, все. Тобто, на цьому все інше для себе бере Microsoft Bot Framework і ці бібліотеки, які реалізовані. Тобто, ваша задача – зробити, по суті, логіку
обробки. Ось так це виглядає після того, як ви задеплоїте ваш application. У вас буде ось цей endpoint. І, по суті, https yourbot.hostname/api/messages. І, по суті, це буде ваш endpoint, який потрібно вставити в Microsoft Bot Framework для вашого бота, для того, щоб ваш бот розумів, ну, куди відправляти ваші повідомлення. Ось так виглядає, по суті, емулятор. Тобто, з однієї сторони у вас є, ну, скажімо так, емуляція чату. З іншої сторони у вас є JSON, який ви відправляєте на сервер і який відправляється назад. Тобто ви можете потестувати, що було відправлено і так далі. Крім того, в Microsoft Bot Framework ви можете виставити автоматичний переклад ваших повідомлень. Тобто ви можете писати на будь-якій мові. Ось тут, якщо стоїть опція перекласти текст, то тут ви будете отримувати оригінальний текст і переклад, який зроблений через Bing Translator. Ви можете це як включити, так і виключити. Ви можете підключити інші бібліотеки і інші сервіси, які будуть робити за вас переклад, якщо вас не влаштовує, наприклад, Bing Translator. Ось так виглядає сторінка реєстрації вашого бота. Тобто у вас є Bot Framework Preview, у вас є ваш бот, ви пишете назву, пишете description, вбиваєте ваш endpoint, тобто ось цю адресу вашого веб-сервісу, пишете якусь додаткову інформацію, email для зв'язку, push, публікуєте, і воно доступне. В принципі, все. Ось так виглядає сторінка після того, як ви створили бота. Ось у вас з'являється App ID, у вас з'являється Primary App Secret. У вас є певні, те, що я казав, Translate Channel Messages, On-Off. Чи хочете ви опублікувати його в директорії, тобто чи він буде закритий, чи він буде публічний, чи він буде лише для вас. І ось тут ченели, ось всі можливі ченели і ті канали, які ви вже підключили. В принципі, все. Те, що я говорив, веб-конфіги, ви просто прописуєте ваш App ID, ви прописуєте ваш App Secret, і таким чином ви валідуєте, що ваш endpoint, ну ви ж можете і чужий endpoint вставити, правильно? Відповідно, є певна модель перевірки того, що дійсно той endpoint, який ви розробили, що ви дійсно розробили саме ви. Відповідно, ви прописуєте ось цей secret і App ID, і в той момент, коли ви відправляєте повідомлення на сервер, це все валідується, що дійсно це ви відправляєте в рамках вашого бота. Ну, достатньо все просто, як на мій погляд. Ось, як я вже говорив, є певний набір каналів, вони кожен раз доповнюються. Тобто, як тільки якась популярна платформа додасть можливість створювати ботів, вони з'являються ось тут. І якщо ви вже розробили свій бот, і тут Facebook випустив свій SDK, свій API, у вас з'являється Facebook, все, що вам потрібно, це створити Facebook-сторінку, створити Facebook Application, прописати App Secret і зв'язати тут його з Facebook, і через 15 хвилин, ну, приблизно це займає 15 хвилин. Через 15 хвилин ви можете, ваша логіка бота буде доступна в тому числі для Facebook. Звісно, відповідаючи на запитання, чи обов'язково використовувати Microsoft Bot Framework? Звісно, ні. Тобто, якщо ви хочете писати, тобто у кожної платформи є своє API. Тобто, ви можете взяти Telegram API і написати його, ну, безпосередньо на тій мові, на якій ви хочете. Потім взяти Facebook API і для Facebook написати. Потім взяти WeChat API. Ну і витратити насправді там, ну, набагато більше часу. Тобто зрозуміло, що Bot Framework, можливо, не реалізує всі можливі сценарії, всіх можливих платформ і всі можливі варіанти, як це можна зробити. Але цей інструмент дозволяє дуже швидко налаштувати бот для всіх платформ, для 10 платформ за 15 хвилин. Ось, в принципі, його основна задача. Ось так, наприклад, виглядає Skype, налаштування Skype.
коли ви налаштовуєте той чи інший канал, вам розповідається, що вам потрібно зробити, на яку сторінку перейти, які дані ввести і який AppSecret чи ID вбити в діалоговому вікні. Після цього ви Connects, воно перевіряє всі ці дані. Якщо все добре, канал з'являється в списку підключених. І ви вже можете знайти цей бот в, наприклад, Skype, додати його до себе і почати з ним спілкуватись. Ну і скоро обіцяють зробити вже нормальний Microsoft Bot Directory для того, щоб ви могли не лише працювати з ботами, але й публікувати. Можливо, і скоріш за все, ви зможете навіть продавати ботів. Ну, тобто це буде такий самий магазин ботів, де ви можете давати доступ до ваших ботів, наприклад, там, за $1, там, чи по підписці, чи ще якось. На сьогоднішній момент, наскільки я розумію, воно в закритому режимі. І чекаємо, коли воно повноцінно запуститься. І тепер, насправді, виникає запитання. Ну окей, у нас є бот-фреймворк, ми це все налаштували, ми починаємо відправляти певні повідомлення, але все рівно нам потрібно зробити логіку. Ось цю логіку, яка буде розуміти, що ж ми написали, аналізувати це все справу і відправляти певну відповідь. Тому ми зараз переходимо до другої частини, яка називається, які методи, алгоритми, бібліотеки можна використовувати для вирішення задачі розуміння того тексту, який пише користувач. Цим займається розділ наук, який називається Natural Language Processing, або переклад це обробка нативної мови. На російській мові обробка естественного язика. І безпосередньо підрозділ, який називається NER, або Named Entity Recognition, перекладається як знаходження онтологій і сутностей в слабо структурованих текстах. Ідея заключається в тому, що я зібрав насправді. Це далеко не повний перелік сервісів та інструментів, які можна використовувати. Кожен з цих сервісів має плюси-мінуси, підтримує ту чи іншу мову або мови. І насправді, ну, знову ж таки, ви повинні використовувати той інструмент, який підійде конкретно під вас. Тому що всі ці інструменти, вони навчені по різним алгоритмам, вони використовують різну ресурсну базу, і ну, для якихось задач може підійти один інструмент, для інших задач підійде інший інструмент. Як це все працює? Наприклад, один із таких інструментів, який мені подобається, називається OpenCalais. Це інструмент від Reuters, який заключається в тому, що ну, Reuters – це новинарна компанія, яка збирає, пише величезну кількість новин. Вони це все збирають за довгий-довгий-довгий період часу. І після цього, як вони, ну, тобто дивіться, в кожній новині є автор, дата, про яку компанію написали, про яку подію написали, про якихось людей вони написали, факти і якісь зв'язки між ними. Відповідно, ось ця вся інформація, вона накопичувалася протягом довгого часу. І в якийсь момент вони випустили інструмент, який дозволяє на їхній ресурсній базі робити те, що ми називаємо Named Entity Recognition. Тобто ми вставляємо певний текст, і нам підсвічують, що це взагалі за тексти, що це в нас за сутності. Що може бути сутністю? Це може бути дата, ім'я, факт і зв'язки між цими фактами. Ну, наприклад, ось тут ми можемо побачити певний набір сервісів по обробці даних. По-перше, це на якій мові написаний цей текст. Тобто автоматичне визначення мови. Далі. OpenCalais вміє визначати, на яку тематику, якої тематики цей текст. Ну, наприклад, тут написано broadcasting. Це може бути інтернет, medicine, politics. Тобто є певна класифікація, яку вони використовують, і відповідно ви можете вже зрозуміти, до якої категорії відноситься той чи інший текст. Якщо категорія, наприклад, ну дивіться, тут там 0%, там от topics є, low crime 87%. Тобто ви можете отримати не лише одну категорію, ви можете отримати, наприклад, політика 95%, там економіка 16%.
там, медицина 80%. Тобто це певна ймовірнісна модель, з якою ймовірністю той чи інший текст відноситься до тої чи іншої категорії. Після цього ми можемо побачити entities. Всі entity розбиваються на групи. Ну, наприклад, компанії, люди, позиції, це можуть бути факти, тобто певні категорії, по яким групуються наші entities. Відповідно, ось це все, ну, плюс дивіться, тут є ще events і факти, тобто є ще певні взаємозв'язки між різними подіями і різними entities. Все це ви можете отримати через API, тобто ви можете відправити текст через API і в структурованому вигляді отримати перелік ось цих всіх топіків, entities, івентів, фактів і використовувати це так, як ви вважаєте за потрібним. Інший приклад – це DBpedia, тобто я думаю всі знають, що таке Wikipedia. Wikipedia – це HTML, це зібрані знання в HTML-форматі, ну, скажімо так, для людей. DBpedia – це машинний формат представлення інформації, яка зібрана на всіх версіях Вікіпедії. Відповідно, якщо, наприклад, є стаття Вікіпедії на українській мові про Дніпро, є на російській мові, є на англійській мові, є на французькій мові, то для того, щоб отримати всю інформацію, вам треба прийти на всі 5 сторінок. І зібрати інформацію, наприклад, якщо ви хочете опис Дніпра на 5 мовах, вам треба зайти на 5 сторінок і зібрати цей опис. В DBpedia ви заходите на одну сторінку, яка називається, ну там певна адреса /Дніпро, на якій зібрана вся інформація з усіх версій Вікіпедії, яка структурована по категоріям, по онтологіям, по категоріям, і яка дає можливість вам завантажити всю цю інформацію в JSON, в XML, в RDF і в іншому форматі. Знову ж таки, це для програмістів. На базі DBpedia, знову ж таки, так як це величезний масив текстової інформації, і то в DBpedia прийняли за гіпотезу, що якщо в Вікіпедії є сторінка про якусь людину, або про якийсь факт, або про якесь явище, то, скоріш за все, це суспільно важлива інформація. І вона може визначатися як сутність, як entity. Відповідно, логіка, тобто по результатам роботи цього сервісу, тобто принцип роботи приблизно той самий. Ви відправляєте певний текст, і вам підсвічує ті слова, які є в Вікіпедії, і які вважаються певними сутностями. Єдина різниця, що тут різні системи навчання. Тому, наприклад, тут 13 century може бути не підсвічене, а тут 13 century може бути підсвічене як entities. Тому, знову ж таки, це інструменти, і які ви виберете для свого проєкту, залежить, знову ж таки, від вашого проєкту. Ще один сервіс, який був анонсований Microsoft, називається LUIS, LUIS AI. Це система машинного навчання. Тобто, у вас є, наприклад, певний масив текстової інформації, і ви самі знаєте, які типи онтологій, і які типи категорій і типи entity ви хочете визначати з ваших текстів. Тому вам потрібно взяти цей весь набір даних, перенести його в LUIS, і руками розмітити ті entity, які ви вважаєте, які ви хочете визначати потім. Тобто, чим більше ви візьмете цієї інформації, чим більше ви перенесете в систему машинного навчання, тим кращою буде модель визначення цих entity для подальших текстів. Ось тут ви можете вибрати ті типи entity, які хочете визначати, і тобто є якісь певні стандартні, да? Тобто є, ну, наприклад, імейли, там, дати, тобто ті речі, які є стандартними, і вони можуть визначатися якимись регексами, regular expressions, якимись іншими словниками. Але є ті речі, які важливі лише для вас в контексті вашої задачі. Відповідно, ви навчаєте цю систему, і ось тут, після того, як ви
зробили, навчили цю систему, ви можете опублікувати вашу модель у вигляді веб-сервісу. Ваш веб-сервіс буде виглядати, знову ж таки, як певне посилання в вебі, і ось тут, знову ж таки, повертаємося до Microsoft Bot Framework. Якщо у вас є дані, і ви не знаєте, які методи, алгоритми використовувати, ви не знаєте, як це запрограмувати, ви можете це все навчити через систему взагалі без програмування, опублікувати це як веб-сервіс, і в Microsoft Bot Framework замість свого сервісу, який я показував, як зробити, ви можете вставити сервіс Льюіса. І таким чином, цей комбінація цих інструментів дозволяє вам сконцентруватися на пошуку даних, на їх навчанні, а все інше на себе бере Microsoft Bot Framework і Льюіс. Звісно, є багато аналогів, тобто це не подумайте, що я вас агітую використовувати лише цей інструмент, є багато інших інструментів. Ми тестуємо Льюіс, ми тестуємо від AI, і в принципі їх є набагато-набагато більше. Є ще така штука, називається Cognitive Services від Microsoft, які реалізують велику кількість API. Ну, наприклад, якщо ви хочете Face Recognition, окей, будь ласка, от є веб-сервіс, який ви можете вже використовувати, замість того, щоб писати самостійно. У вас є Bing Speech, у вас є Language Understanding, у вас є Text Analysis, у вас є Knowledge Exploration, Academic, Bing Web Search, тобто близько 40 сервісів, які ви можете підключати для обробки ваших даних. Все це доступно в рамках Azure підписки. Ви платите за 1000 викликів. Ну, тобто, 1000 раз викликали Face Recognition, заплатили 18 центів. Ще один сервіс, ще один інструмент, який пропонує Microsoft, називається Azure Machine Learning, який виконаний у вигляді такого графічного редактору, тобто, знову ж таки, ви тут не програмуєте, ви просто створюєте ось такі data flow або алгоритми, алгоритми обробки даних. Тобто, у вас є щось на вході, ви можете підключити будь-який data source, ви можете підключити різні варіанти обробки цього data source, фільтрація, вилучення даних, які мають пропущені значення, ви можете перевести з одного формату в інший. Після цього, наприклад, зробити кластеризацію даних або зробити якісь статистичні розрахунки. І в тому числі тут є один із категорій Azure Machine Learning є текст, аналіз текстів, звідки ви будете брати дані, говорите, за яким принципом ці дані мають оброблюватися, публікуєте все як веб-сервіс і підключаєте цей веб-сервіс в ваше стороннє програмне забезпечення. На сьогоднішній момент Azure Machine Learning, наскільки я знаю, він безкоштовний. Тобто, в принципі, ви можете спробувати цей інструмент, погратися, вивчити різні методи, починаючи. Ну, якщо ви тут подивитесь, дивіться, є Data Transformation, Feature Selection, Machine Learning, Математика і Статистика, OpenCV. Якщо є якісь речі, які вам вам недостатньо цих методів, ви можете вставляти код на R або на Python. Тобто, якісь частини ви можете дописувати, якщо цей функціонал не реалізований в рамках Azure Machine Learning. Ось, в принципі, це все. Я вам сьогодні розповів про різні, абсолютно різні підходи, інструменти, все, що є на базі Microsoft. Звісно, є велика кількість інших інструментів. Є IBM Watson, є Amazon Machine Learning, є Facebook WebMatrix, якось так воно називається. Google випустив свої інструменти для розбору текстів. Тобто всі великі компанії, в принципі, мають набір тих чи інших інструментів, і ви вільні вибирати той інструмент, який підходить конкретно під ваші задачі. Дякую за увагу. О, є питання.
Микрофон? Спасибо. Если есть вопросы, у нас буквально там минуты 3-4 точно есть ответить. Вот. Спасибо за доклад. У меня будет несколько вопросов. Первый по каналам. Туда может любой к ним постучаться и сказать, вот я хочу, чтобы ваш бот-фреймворк поддерживал мой канал. На сегодняшний момент лише популярні, тобто немає змоги додати свій. Тогда следующий вопрос по поводу SDK. Понятное дело, что их бот-фреймворк не, ну, это просто враппер какого-то конкретного API, и, понятное дело, он не будет поддерживать всего. Если я все же выбрал этот бот-фреймворк, но мне нужна какая-то вот кастомная фича, могу ли я обратиться к нативному API, или как мне это обойти, или что мне делать в этом случае? Да, тобто коротке питання. Ні, не можете. Тобто у вас є певна можливість змінювати логіку в тому плані, що ви можете, в залежності від того, який тип меседжа, плюс кожна система присилає якусь службову інформацію. Тобто цей JSON, він містить якісь метаінформацію, хто, чому, коли, ID. Тобто теоретично ви можете взяти, наприклад, ID цього користувача, який вам написав, і, наприклад, через Facebook API зробити те, що вам потрібно. Але відповідь все рівно буде, ну, от якомусь там текстовому чи в якомусь XML-виді, який підходить конкретно під цей канал. Звісно, що на сьогоднішній момент ні Facebook, ні Telegram не підтримує якоїсь величезної кількості функцій. Тобто більшість цих каналів, вони дуже прості. Отримали текст, надали відповідь. Звісно, воно буде змінюватися. Яким чином Microsoft буде реагувати на ці зміни, на сьогоднішній момент я не знаю. Інструменту 2 місяці. Ось, на сьогодні це працює ось таким чином, але знову ж таки, якщо ви плануєте розробляти серйозного бота, да, тобто це буде вашим бізнесом, вашим стартапом, вашим там ще щось, можливо, дійсно цей інструмент не буде найкращим, але його можна, наприклад, використати для Minimal Viable Product, або для демонстрації, або для перевірки певних гіпотез. Але потім він буде написаний, наприклад, на нативних технологіях. Тобто, знову ж таки, це одна із опцій. І ще тоді питання по поводу тестування. Ви показували там симулятор. Наскільки я зрозумів, це просто якийсь сферичний симулятор, де ми можемо бачити вопрос-ответ. То есть это не конкретно какой-то там, грубо говоря, телеграма там или скайпа симулятор? Значить, це симулятор, тобто є дві версії симулятора. Ви можете завантажити десктоп-програму на Windows, і ви можете такий же самий симулятор є на сайті. По суті, його роль – це, коли ви пишете повідомлення, ну, крім повідомлення, відправляється ще велика кількість службової інформації. Вона відправляється в JSON. Тобто ваша задача подивитися, а що ж туди відправляється, що ви отримуєте, і коли ви відправляєте відповідь, то що саме ви відсилаєте у відповідь. Тобто, по суті, це можливість подивитися, яким чином сервери і клієнти спілкуються між собою. Але це такий загальний емулятор, він не емулює, по суті, це просто емулятор передачі даних. Не прив'язаний ні до скайпу, ні до чого, тому що оцей протокол, оці дані, які передаються, вони однакові для всіх платформ. А вже потім Microsoft на сервері вже розуміє, як ці дані інтерпретувати і як конкретно під конкретний канал, яким чином переробити ці дані і відправити в тому вигляді, який потрібен, наприклад, Телеграму. Тобто, виходить, я смотрю голі дані, а якщо мені, там, наприклад, я відправляю якісь координати, в кожному месенджері, там, підтримуємо, ці координати відображаються по-разному, да, там, або як в виде карти, там, ще щось, то я повинен смотрети вже конкретно на цій платформі. Я зрозумів, спасибо. Олександр, дуже цікавий доклад. Запитання таке, а чи підтримують SharePoint Online і Skype для бізнесу от підключення таких ботів? Хороше питання. На сьогоднішній момент Skype for Business, в мене немає інформації, що воно підтримується. А про плани ще рано казати, ну, так? Ще рано, так. Тобто, я думаю, що воно буде, але поки що просто Skype.
І про SharePoint теж. SharePoint, чесно говорячи, не знаю. Ну, SharePoint скажу, онлайн, так, онлайн. Ось ці всі речі, вони з'являються в бізнес-інструментах набагато пізніше. Ну, тобто, скоріш за все, потрібно чекати якесь велике оновлення софта, для того, щоб це все туди, тому що все-таки це бізнес-інструмент, вони не можуть якісь експериментальні речі отак прямо. Та там ставити. Зараз експериментів дуже багато. Так, так. Дякую. Спасибо огромное за выдающийся доклад с рекламой Microsoft. Вопрос такой. Ты говорил об одном из трендов, как боты для маркетинга. Также упоминал о том, что когда-нибудь будет или, может быть, сейчас есть возможность записи данных сессий пользователей. Что-нибудь слышал когда-нибудь или планируется, может быть, или сейчас есть сервисы типа Google Analytics или аналитики, которые могли бы собирать данные из одного или нескольких мессенджеров и как, в каком-то виде представлять их для непрограммистов, для там, маркетологов, продакт-менеджеров и других пользователей этих ботов, для саппортеров, может быть. Хорошее питание. Тобто, по сути, чи є Google Analytics для ботів? Да. Вчора займався вивченням цього питання, такий легкий гуглінг не знайшов таких інструментів, тому я думаю, що ти можеш написати його і заробити багато грошей. Ну от типа пишем, но я, чесно говоря, думаю, вони ж должны быть, что-то подобное уже ж должно быть, скорее всего. Я просто тоже не нашел. Добре, я трошечки тоді технічно відповім. Тобто ідея в чому? Коли у вас є, тобто різні системи, різні канали, тобто Telegram, Skype, вони по-різному оброблюють, яким чином ці повідомлення можуть працювати з точки зору різних діалогів і різних користувачів. Ну, тобто, умовно, в Телеграмі, наприклад, там є там групові повідомлення, чи, тобто групи. В Фейсбуці є групи, в Скайпі є групи. Але, наприклад, в першій версії групові чати в Телеграмі не підтримуються, а вже в другій версії API вони підтримуються. Тому це дуже швидко змінюється, і все залежить від того, чи дає платформа, наприклад, шарити вашого бота з різними, з іншими чатами і з іншими ботами. Ось тут такий момент. Тобто, наприклад, є чат-бот, вибачте, є бот, наприклад, у Приватбанка, який дозволяє переводити кошти з вашої карти, наприклад, на твою карту. Відповідно, коли ми з тобою говоримо в Телеграмі, я можу приватбанківський бот підключити в нашу розмову. Тому що для цього нам не потрібно створювати додатковий сервіс. Тобто є боти, які є, по суті, інлайн-ботами, які ти встановлюєш один раз, і вони доступні в будь-якій бесіді. Наприклад, в інших системах цього немає. І, відповідно, ти можеш зробити таку опцію, наприклад, в Телеграмі, але в Скайпі ти цього не зробиш, тому що там зовсім інші способи роботи з колективними і от з шарінгом цієї інформації. Звісно, це все буде розвиватися. Звісно, пройде певний час і буде знайдений певний спосіб, яким чином отримувати цю інформацію і шарити, наприклад, там деякими людьми. На сьогоднішній момент самий такий демократичний месенджер – це Telegram, який дозволяє досить широкий спектр тих чи інших задач. На самий закритий на сьогоднішній момент – це Facebook. Тобто поки що там є досить примітивний набір функцій, які ви можете робити. Але знову ж таки пройде зовсім трохи часу, і ці функції будуть абсолютно розширені. І, звісно, програмісти будуть створювати інструменти для програмістів і для маркетологів, і для того, щоб дійсно отримувати якусь певну інформацію. Спасибо. У нас еще один вопросик есть, к сожалению, время уже. Да, задавайте. Дякую за доповідь. Мені здається, чи може то мені так здалося, якась аналогія з системою Хрумера та Грефера, так само самонавчаюча система є така, парсери. Це мені здалося, чи воно дійсно є якісь совмісні, ну, совмісні розробки, може бути команда.
Дивіться, з приводу конкретних методів чи алгоритмів, тобто саме навчальні системи, насправді, ви можете використовувати абсолютно будь-які системи. Ви можете поставити статистичні методи, можете на Python це написати, можете використати будь-які сервіси, нейронні мережі, не знаю, генетичні алгоритми, якісь свої алгоритми, які ви розробили. Тобто питання в тому, що ви це просто оформлюєте у вигляді певної функції або бібліотеки і підключаєте до свого бота. Вибір методів навчання в даному випадку абсолютно ніяким чином не враховується. Друге питання, що кожен провайдер ось цих от бібліотек, він використовує якийсь метод навчання. Наприклад, якщо ви зайдете в Azure Machine Learning в NER, там використовується певний метод навчання. Но який конкретно метод навчання там використовується, ніхто не знає, крім Microsoft. Відповідно, по якимось таким ознакам, якщо там ви розбираєтеся в математиці, якщо ви можете по певним ознакам зрозуміти, яким чином використовуються ті чи інші алгоритми, але 100% вам ніхто не скаже, в тому числі там в тому самому Майкрософті. Якщо вас не влаштовує ті алгоритми, методи і той рівень навчання і достовірність навчання, ви просто пишете свою систему, використовуючи MATLAB, R, статистику, будь-які інші інструменти і підключаєте до вашої системи. Та, по-моєму, ще одне питання і будемо закінчувати, да, мабуть? Да. Окей, Катя, хорошо. Також вийти. Дякую за доповідь. У мене таке питання, як від тестувальника. Чи є боти, написані за допомогою інструмента Microsoft Bot Framework, залежні від оновлення браузера чи оновлення Skype, тобто ті аплікації, куди він був заімплементований. Тобто я як тестувальник, наскільки критичні дефекти після оновлення я можу побачити? Після оновлення боту чи після оновлення клієнтів? Ну, клієнтів, так, мабуть, там Скайпу, чи, знаєте, як веб-версія Скайпу у Хромі після оновлення Хрому. Дякую. Хороше питання. Насправді, дивіться, от те, що там, пам'ятаєте, слайд був, коли казав, що там простота, звичний юзер-інтерфейс. Тобто, боти, вони ж, ну, прості досить, да? Тобто, є клієнт і є веб-сервіс. Тобто, якщо програмісти, ну, дуже сильно налажають, ну, таке теж не можна виключати, то, звісно, в якийсь момент у вас це може поламатись. Але якщо у вас поламається робота клієнт-сервер, то, скоріш за все, у вас поламається все. Ось оновлення Skype, насправді, тобто, коли був Microsoft Build, вони випустили нову версію Skype, де просто додали додаткову функцію, яка дозволяє дуже просто шукати ботів. Але якщо ви будете шукати цих самих ботів через звичну там, ну, строку пошуку, ви також їх знайдете. Ось. І з точки зору ось цього програмного забезпечення і інфраструктури, боти – це такі самі користувачі. Просто в нашому випадку є сервер і дві людини – а в випадку ботів є сервер і людина. Ось і все. Тобто технологічно воно навіть простіше, ніж просто звичайне спілкування між двома людьми. І в більшості випадків ви просто пишете певне повідомлення і отримуєте назад, знову ж таки, текстове повідомлення. Тому з точки зору тестування ви навіть ніколи не здогадаєтеся, що на сервері хтось оновив вашого бота. І це... Ну, і перехід від одної версії до другої, ви навіть цього не дізнаєтесь, якщо вам про це не повідомлять. Колеги, дякую за увагу. Спасибо большое. Давайте поаплодируємо Александру.